Дитина – це нове життя. В Україні мільйони дітей. У когось є батьки, а хтось, як я, виріс у дитдомі. Мене звати Маша, мій тато на війні. Я дуже хочу, щоб він скоріше повернувся додому. А є діти, які змалечку знають, що таке онкологія та інші страшні хвороби. Хто в лікарні частіше, ніж удома. Мене звати Тарас, я мрію, щоб на території всієї України був мир, щоб мій тато повернувся з полону і стати футболістом. Є діти, які грають у футбол, а є діти, у яких немає ніжок. Мене звуть Роман. Мій тато воював в Маріуполі. В нього є медаль. Кожна дитина – це дар Божий. Я хочу, щоб війна закінчилася і все було добре. І кожна дитина потребує нашої уваги і турботи. Мрію я про те, щоб в Україні все було мирно і в усьому світі теж був мир. Діти виростуть і будуть піднімати нашу країну. Тож будьмо для них прикладом. Захистимо наших дітей.